Добрый вечер всем. В эфире «Хард-Ток». И события недели мы обсуждаем с ньюсмейкером этой недели, бывшим главой СБУ Украины Валентином Наливайченко. Здравствуйте, Валентин Александрович. Рада вас видеть в студии. Взаимно. Ну, я начну прямо вот с последних событий в вашей жизни, в жизни Украины. Это с того, что вы, ну, все издания писали о том, что вы объединили свои политические силы с Юлией Тимошенко. Но до этого спрошу, правда ли, что этому предшествовала ваша общая поездка в Америку? И с кем вы там встречались? Что вы обсуждали? Чьей поддержкой вы заручились? Ну, правда є те, що дійсно громадське політичне об'єднання на принципах, на бажанні діяти відбулося. І для нас воно дуже важливо тим, як антикорупційного руху громадської організації, що ті наші союзники в громадському середовищі отримали партнера і союзника, хай невеличку, але бойову фракцію в парламенті. Тому що скільки б ми громадські організації не вимагали розслідувань, покарань, хто генеральний прокурор, той самий, який ми тепер вже переходимо до Вашингтона, я їздив за окремим запрошенням наших партнерів неурядових, але в, і в Сенаті, і в Конгресі. Тобто це була не совмісна поїздка з Тимошенко? Неправда і брехня, що нас не називають ні прізвища, ні посади. Наталка і наші телеглядачі називають прямо і говорять. Генеральний прокурор Шокін має бути звільнений. Кримінальні справи, антикорупційні провадження мають бути відкриті і доведені до суду. Ті платіжки офшора, які вже на американській землі, пані Гонтарєва, до яких причетна і замовляє собі якісь піар-послуги, мають бути зупинені, тому що гроші вкрадені з України, гроші повернуті, а конкретний посадовець, урядовець, міністр, неважливо хто, який стоїть за розкраданням грошей українських з України, отримати судове покарання. Тому і об'єднання відбулося, і зрозуміло для нас, для чого. І в Вашингтоні були, я бачив потім дійсно за два дні свого перебування, що Юлія Володимирівна працювала і в Сенаті, і в Конгресі. І мені було дуже важливо і насправді приємно почути, що, наприклад, безпекову ситуацію в країні, розуміння мінських угод, яких насправді то і не було, як таких угод, але безпека нашої держави залишається, і в чому Сполучені Штати мають нас далі підтримувати як гарант нашої безпеки, було на найвищому рівні, і там спільно ми не критикували власну державу, а стосу до навпаки переконували американських партнерів, що попри кланову, але тимчасову корупцію в українській владі, треба діяти, наприклад, що стосується реінтеграції і повернення тимчасово окупованих українських земель спільно. Санкції жорсткі, більш серйозна участь і американських гарантів нашої безпеки, і Великої Британії в процесі повернення миру на українську землю. І саме головне, людей і землі беззаперечно мають бути українськими. Це було, це є в Вашингтоні. Цей порядок, де не залишається для нас і у власній країні. В медиа транслируется вот такое твердое мнение, что и Запад, и Америка против выборов неочередных, против того, чтобы менять ключевых игроков, потому что, дескать, сейчас очень сложно, коней на переправе не меняют, и поэтому премьер-министр должен остаться, правительство должно остаться, парламент сейчас перезагружать нельзя, генеральный прокурор Шокин должен быть пока на месте и так далее. Насколько это соответствует действительности? Ну, один миф я уже развеял, и кто не сомневается бы в открытой световую прессу. Другий миф, яким так зухвало ухмылялся... А, кстати, про миллиарды Шокина. Это правда, что американцы предлагали миллиарды в обмін на те, що його знімуть з поста? Не буде міжнародної фінансової допомоги, поки не буде вирішення це питання. Але, Наталка, так само і друге питання. Любі друзі, які так хизувалися, що нічого нам не буде. Ми оці офшори, от пан Кононенко, до речі, я дякую за попередню передачу, ми мали можливість тоді наводити першими факти цієї корупції. Всі їхні офшори, їхні спільники на Кіпрі. Да, в Хартокі прозвучало впервые інформацію. Пан магістрат, вам відомо чи ні? Ну ви ж скоро будете це, на ці питання відповідати ФБР. До речі, другий раз в історії нашої держави, вже за часів цих, після Революції Гідності, перший раз перед моїм звільненням ви не дали групі ФБР розслідувати. Тепер другий раз приїде. І саме вже група ФБР. В Україну приїжджає група сюди. ФБР? Я попереджаю всім, що не треба ховатися, готуйтеся до допитів, а найголовніше – повертати гроші. Анонсуйте хоча б. Журнал «Економіст» вчора написав з конкретними прізвищами. До цього «Нью-Йорк Таймс» написав. Ну не всі ж читають журнал «Економіст». Скажіть, в ефірі кому готується? Пан Кононенко там прямо згадується. Пан Мартиненко вже мандат здав і ходить на допити, у всякому разі, наскільки я знаю, в антикорупційне бюро. І настав, як чесно кажучи, і для нашого антикорупційного бюро дуже важливий момент. І ми, як антикорупційний рух, і наше об'єднання з Юлією Володимиром Тимошенко, будемо не просто сприяти, а вимагати
вже не просто розслідування, але і покарання. І друге, дуже важливе, гроші в українців викрадені до цього часу за кордоном. І попереднім злочинним режимом. В Швейцарії рахунки Олександра Януковича, Клименка і інших Арбузових так і жодної копійки не зачепили. Микита Олександрович, час нарешті Генпрокуратурі, хай навіть і змінені, напишіть туди запит. Поверніть вкрадене всі моїм хоч раз в український бюджет. А що мішає? Ми в МВФ, вони за мільярд не знають вже, як підвищити українцям тарифи. Хоча насправді не це ключова вимога МВФ. А ключова вимога, давайте скажемо, ваші, це ж хард-ток, правильно? Треба прямо казати. Давайте прямо скажемо, що сказала керівник МВФ дослівно в своїй останній заяві прямо президенту і прем'єр-міністру нашої держави. Перше. Поверніть або хоча б якось зробіть ефективне управління в державі. Це називається порядок і влада має бути. І друге, перестаньте красти. Так от перестаньте красти, гроші викрадені, повернуть. По поводу того, щоб перестати воровать. Президент Європарламенту Мартін Шульц заявив, що Європа може усилити економічну допомогу в Україні і дати достатньо великі суми, якщо гроші не будуть доходити прямо по назначенню, а не куди вони, так сказати, направлені. Але якщо вони не будуть доходити, то це буде катастрофа. Мені здається, що це просто позор і якийсь стид, коли глава Європарламенту нам прямо намікає, щоб ми перестали красти гроші. Більше того, вже без всяких натяків і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і зараз в Мюнхені, абсолютно справедливо ви згадали, говорять прямою мовою, зупиніть корупцію у владі, перестаньте з кожного відшкодування ПДВ, ваш пан Насіров очолює ж з того ж самого Укрпроминвесту фіскальну службу, 30% кожне підприємство відкат занесе, щоб відшкодують. Ну це ж іноземні інвестори так само це роблять. Як ви думаєте, вони своєму уряду, пані Меркель, говорять, що на візьми 30%? Ні, така система не існує в Європейському Союзі. Другий приклад. У естонського інвестора, другий там, що сидить поруч з Кононенком в парламенті, я не знаю, як його там прізвище, здається, Грановський, забирає супермаркет тут, ось, поруч з вашою телестудією, не так далеко. Треба це зупинити. Ну не для того у владі треба перебувати. Розділити владу і бізнес – це ключова вимога. Допомагати Україні більш ніж готові. І будуть у безпекових аспектах, особливо, з цим не граються. Але коли іде війна і агресор зовнішній, а внутрішній агресор в цей час, давайте ми тут тихенько все, що у всіх українських банків забрали, збанкрутували майно собі, супермаркети підгрібемо іноземних інвесторів собі, офшори собі і так далі і тому подібне. Куди цей шлях? І це не наш шлях. Я хочу задати неприємний один вопрос вам. Да. Знаєте, Запад нам помогает финансово, Запад нам помогает инструкторами на Востоке, Запад курирует наш конституционный процесс, Запад дает нам советы, причем такие достаточно серьезные, по поводу формирования правительства. И так можно перечислять. Очень часто некоторые эксперты уже все чаще и чаще говорят, страна находится под внешним управлением. Насколько это соответствует действительности? Наталочка, ну так прямою мовою говорять, так налагодьте власне національне управління, управління державою. Ви говорите з фаховим дипломатом в тому числі. Я керував консульською службою України, і я відповідально заявляю, що і в питаннях безпеки, де український план і наш порядок денний в Раді безпеки ООН. Ми зараз вже будемо 2 роки там, хай і не постійними, але членами. До нас Литва, я добре знаю литовські друзі, ми з ними в університеті вчилися. Вони зараз вже на керівних посадах, в тому числі МЗС Литви. Так їх міністр закордонних справ, пан Лінкявичус, якому ми дякуємо, коли Литва до нас була в Раді безпеки, по Україні кожен місяць питання, рішення, питання, рішення. Ми вже... Скільки? Другий місяць? Де порядок денний? Де наш план, який має бути в Раді безпеки? Тоді не будуть розмови про якесь зовнішнє управління. Тоді з'являється український план, українське управління, українські безпекові інтереси. Я переконаний, що так. Ну, поки ми в такій ситуації знаходимося. Так, не ми, а українська влада. А українці вимагають, щоб була власна програма, власні дії, зрозуміло, на що витрачати. З українською армією. Хто давно має зробити жорстке рішення перевести на стандарти НАТО українську армію? Але стандарти НАТО – це означає проживання гідне, це означає годування гідне і свіжою їжею, це означає людське ставлення до бійців, це означає забезпечення їх насамперед на передовій, а не те, що зараз відбувається.
Все це неприємно, все це важко, але для цього має бути і міністр оборони, і інші міністри. Знаєте, де працювати? Не в Мюнхені, не до цього в Давосі шампанське дорогуще пити. Северодонецьк, українське місто. Ось там і працюйте. Не ви, так ваші заступники. Якщо в Северодонецьк не знаєте, як доїхати, Краматорськ, Маріуполь і все інше. Все те, що є українськими землями, тимчасово звільнили. Ну от, я докорінно знаю, це ніякий не секрет. Канцлер Німеччини і німецький уряд давно сформулювали і сказали, будь ласка, міжнародна допомога вздовж лінії розмежування на звільнених від сепаратистів і окупантів українських земель для відновлення доріг, термінової побудови лікарень, вакцини проти грипу в тому числі і правова допомога людям, які втратили житло і роботу. Подивіться, хоч одна лікарня відновлена? Ні. Чому? Є міжнародна допомога? Немає. Просто немає відповідальних людей. За последние 10 лет не построено ни одной больницы. Хочу вам несколько вопросов как дипломату задать, вот, коль вы вспомнили, что вы дипломат. На Кубе буквально на этой неделе прошла встреча, все ее очень так активно обсуждают, между Папой Римским и Кириллом. И, к сожалению, документ, который они совместный подписали, совершенно не радует, потому что там три пункта посвящены Украине. Как вы считаете, является ли это поразкой украинской дипломатии, то, что там зафиксировано, скажем, что это внутри гражданский конфликт, например, да? То, что происходит в Украине. Сказати, це насправді, или это просто обставина. Такая, или в Ватикане прекрасно знают, кто с кем воюет, но это у них такая политика и такая позиция для чего-то. Потому знаете, что у них определенные отношения с Россией. Насправді дуже добре знає і ставиться дуже добре до України. І в цьому ефірі я, можливо, і не маю на це моральне право, але хотів би згадати, що і патріарх Святослав – це та людина, яка багато зробила, і той патріарх, який безпосередньо доводив і доводить до Папи Римського, до власне Ватикану, що насправді відбувається на українській землі. І як страждає українська церква, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Тому те, що сталося, власне, і видається, як знаєте, на половину піар-акції, особливо російськими засобами масової інформації, що це якась важлива декларація або якась подія, нам треба чітко розуміти, що на нашій землі, в тому числі і навколо церковні російські, насамперед, інтереси, спецслужби Росії завжди це використовували і використовують. І ті, хто у нас зараз, говоря таким красивим російським язиком, о чесних офіцерах ФСБ, це якраз ті люди, які пропагують нам і просувають російський мир на нашій землі. Тому не на часі нам зараз, знаєте, думати про Кубу і говорити, що на Кубі відбулося. А таких патріархів, як Святослав, підтримувати, але справами, доказами, докази російської військової агресії. Ну, треба було в Сенаті і Конгресі США представити? Треба. В минулому році. Чому не представили? Питання. Еще одна встреча геополитическая. Джон Керри, глава МЗС России Сергей Лавров по поводу ситуации в Сирии. Считаете ли вы, как считают многие эксперты, что Америка по отношению к России в этом контексте заняла такое не очень агрессивное, так сказать, положение, хотя можно было, потому что Россия фактически осуществляет геноцид в Сирии. И они ищут какой-то другой способ решить этот конфликт. Не означает ли это, что США больше не такая могущественная страна, как раньше? І що є проблеми? В світі справді багато змін. І, на жаль, сусідня країна Росія, те, що було, скажімо, що в 8-9 роках, коли я вперше відповідав за безпеку нашої держави, ми починали і протидіяли, і на нашій території заарештовували диверсійні групи ФСБ. Мені тоді весь парламент тодішній український говорив, що це неправда, такого бути не може. Це насправді вже тоді було зрозуміло, до чого насправді готується країна-сусід, тепер країна-агресор. Я можу тільки одне підтвердити, що і у Вашингтоні, і в Брюсселі, і в Берліні на найвищому рівні треба говорити правду. Мені дуже сподобались слова нашого посла Сергієва в ООН, і це справді найсильніша зброя зараз української дипломатії – продовжувати говорити правду. Не підкорюватись і не здаватися. Не сіяти панічні настрої насамперед всередині своєї держави, але на найвищому рівні – доказами, правдою. Але на найвищому рівні, так само і за кордоном, не корупцію ж треба власного пропагувати. Не приїжджати, повторюсь, на дорогущих лімузинах на ті зборища, де збираються мільярдери. Ну навіщо українській державі, там половина уряду сидить, я вже не кажу про половину адміністрації президента. Та ваша робота тут в країні. А коли бачать різницю в словах і в справах,
От тоді починаються сумніви. Тоді і німецькі засоби масової інформації, і американські засоби масової інформації отримують інформацію, на жаль, яка протирічить тому, що лунає. Вернемся к нашим внутрішнім вопросам. От, по слухам, ви готовили как бы, свій окремий політичний проєкт. І багато були впевнені в тому, що от-от об'явите о том, там, о созданні вами партії, політичної сили і так далі. Коли ви виступили на антикорупційному форумі Саакашвілі, всі думали, що ви готуєтесь к об'єднанню Саакашвілі. Но вы поступили неожиданно, объединились с Юлией Тимошенко. Был ли у вас разговор с Михаилом о том, чтобы вы там сливались, объединялись с ним? Был, є и будет. И розмова найголовніше, и це об'єднання. Просто перша рішуча з українських політиків, хто підтримала антикорупційне громадське суспільство України, таким кроком – Юлія Володимирівна Тимошенко. Зараз. Але найголовніше, що це не політичний проєкт. Що це не кулуарність, і ми так і показали з самого початку. Ви ж бачили, не було, знаєте, як толстопузих там засідання бюрократів, було пряме спілкування з усіма, хто хотів задати прямі питання, приємні, неприємні, в тому числі. І ми відверто виклали зразу план, де громадське суспільство, і подальше об'єднання ми будемо працювати, а де українські політики і ті народні депутати, які здатні діяти тут і зараз. Зламати кланову систему нас об'єднала, Наталка, насправді ця ідея більш ніж. Армія гідності, ми щойно про це згадували, але українська армія гідності, так, це ті дії, які ми будемо робити. Тобто, виходить, що формується некий такий антикоррупционный фронт, в который входит и в конечном итоге оппозиция новая, в которую будет входить Тимошенко, в которую будет со своим политическим ресурсом, и общественным входить Наливайченко и Саакашвили. И наиболее чи це так станеться, що стосується пана Саакашвілі, він самостійний, тим більше президент Грузії. Я не один рік знаю його, і він здатний на власні політичні рішення. Але дуже важливо, що це не політичний проєкт. Ми хочемо зберегти щирість. У всякому разі, я не переходжу ні в ніяку партію або в ніяку політику, і нікого туди не збираюсь дурити і вести. З точки до навпаки. Робота в кожній області, робота в зоні АТО, робота з ветеранами, з волонтерами, як співпраця, як партнерство – це насправді, Наталя, я дійсно вважаю, оскільки сам кожну ніч проводив на Майдані Гідності, і не просто проводив, а стояв з людьми і виборював право жити єдиною спільнотою, але за іншими правилами. І ця спільнота, якщо таким чином буде народжуватись, розширюватись, значить правильно ми зробили, що перші розпочали таке об'єднання. Юлія Тимошенко така, ну, знаєте, почти рокова женщина украинской политики. В том смысле, что... Вот сейчас я просто процитирую, чтобы не говорить своими словами. Вот некоторые эксперты пишут так. В своей политической карьере Юлия Тимошенко имела много политических союзов, но ни один из них в результате не увенчался успехом. Особенно это касается мужчин. Вас это не смущает? Во-первых, я за гендерную рівність. І визнаю, що жінки набагато розумніші бувають і є за чоловіків, як і нам. Тобто ви готові уступити пальму первенства? І не в пальмі головне, але я знаю, і це вже серйозно, що тоді, коли треба було зайняти рішучу позицію і очі в очі зустріти режим Януковича проти всіх його спецслужб, продажних суддів, вона з країни не втекла. І це знають 46 мільйонів українців. Не змінила паспорт, не змінила громадянство, прийняла бій. І отримала те, що, я думаю, мало хто з чоловіків зможе гідно пройти. Ні за що ув'язнення, не один рік. Тортури отримала. Але вчора, ну, в всякому разі, публічно так само Юля сказала, що вона звернулася навіть про помилування. Так вчинити, таку силу мати. Я вже не кажу про те, що знає тільки голова СБУ 2008-2009 років. Хто знищив російських посередників на газовому ринку України? Хто мені, якщо дивляться, а я думаю, подивляться вашу передачу, за тиждень після мого призначення тоді парламентом, в 2009 році, сказав: Валентин, або підеш з посади, або маєш проти Юлі завести справу за те, що ми втратили гроші від посередництва на газовому ринку. Хто вам це сказав? Найвищі посадові особи держави в той час. Хто? Наливайченко сказав дві речі. Ну, перше, забирайте мою заяву. Віктора Ющенка, або кого ви маєте в виду? В тому числі в нього в кабінеті була ця розмова. Віктор Ющенко таке не казав. Він вислухав, треба віддати належне. Так хто це? Ну, вже ж можна сказати, вже пройшли роки. Вже пройшли роки. Хто був той чоловік, який сказав це? Глава адміністрації його був на цій бесіді, один з керівник розвідки, здається, український, і всі вони попритягували тоді російські газети, в тому числі Комерсант. От бачиш, як негативно сприйняли, що йдуть
выкидывать российские посредники из рынка? СБУ. Многие говорят о том, что летом, и, собственно, это даже официально уже сказано, начнется реформа СБУ. В начале лета. Нарусть. Кто будет ее проводить? Вот я хочу вас спросить, есть ли у нас ресурс профессиональный? Есть ли у нас люди, которые профессионально могут достаточно быстро и компактно провести эту реформу? Треба казати правду. Перші пропозиції реформування СБУ в контррозвідку і антитерористичний центр, тільки бойовий, а не теоретичний і не науковий, подані і знаходяться в письмовому вигляді з січня минулого року, тобто вже 13 місяців у президента, чинного президента України Петра Порошенка. Я їх сам підписував. Якщо не подобаються такі пропозиції, будь ласка, будь-які міжнародні візьміть і беріть за реформування. Але треба раз і назавжди зупинити дві речі, Наталя, в цій державі. Перше, ніяких політичних охранних або охранки біля президента, прем'єра або будь-якого іншого політика у вигляді СБУ не має існувати. Ну не можуть після Революції Гідності до цього часу машини зовнішнього спостереження СБУ слідкувати зараз за політиками або за громадськими організаціями. А це зараз продовжується? Не тільки продовжується. Вчора на ефірі сиджу з представниками з одеських неурядових організацій. Біля їх офісів працюють машини СБУ. Кажуть, як? Так я ж після Революції Гідності зробив все можливе, щоб ніколи цього не виникло. Знову працюють. А в Одессе работают машины местного СБУ, так я одесского? Далее скажу, и про Киев. Так у вас же друг Саакашвили, позвоните ему, так скажите, что там такое происходит в Одессе. Не просто скажу, а еще и попрошу, чтобы они сфотографировали и передавали прессу. Идем далее. Повернулись прослуховывания телефонов незаконные. Звідки все эти роздруківки? Щойно був сюжет на вашому телеканалі. Звідки відеозапис, який що вже тиражують в кабінеті? Дійсно, працювала генеральна прокуратура. Кстати, этот вопрос, который у меня тоже возник, я не знаю, настоящая это запись или там фальшивая. Так от, а навіщо ж злива? Но вопрос, а кто пишет главу МВД? Вот кто? Вот кто? От хай і відповідає. Зрозумієте, повернулися найгірші часи Януковича, але це ще не все. Ми знаємо, чому це повернулося, тому що вертаються і в спецслужби, і в правоохоронні органи люди, які за часів злочинного режиму працювали проти Майдану Гідності, які віддавали незаконні вказівки. І зараз всякими правдами і неправдами залазять. І я бачу, як і всі українці, перші результати такого, ну це вже, якщо хочете, навіть реванш. Але я як фахівець, останнє скажу, не буду зловживати часом вашої передачі, скажу найголовніше, тут не тільки емоції важливі. Я як професіонал зразу вам кажу, що коли за будь-яким українцем слідкують незаконно і незаконно прослуховують телефони, це означає, що українцю і його життю загрожують. Я це переконливо кажу, тому що якщо незаконно завели справу, незаконно слідкують, значить кому продадуть ці матеріали? Бандитам? Компрометуючі матеріали передадуть агресору? А діти українців? А сім'ї? А приватні адреси? З точністю до навпаки. От реформа СБУ має знищити каральний, кадебійський підхід або підходи в роботі. Оце треба знищити. Контррозвідку – честь і хвала. Це ті хлопці, які пішли на передову разом з Альфою, тільки вже та, що залишилась вірна присязі українській. Тому і ці два кити потрібні національній безпеці. І вони мають отримати гідне ставлення, захищені законом і їхні сім'ї. Тому що перший, насправді, офіцер СБУ, який загинув, та й, в принципі, український офіцер на цій війні проти російського агресора, це капітан Біліченко. І це Служба безпеки України. І цей капітан перший пішов і не побоявся тоді ще терористів-грушників поблизу Слов'янська. Совсем недавно вы сделали ряд таких громких заявлений про 15 миллиардов. Все уже их прочитали, все знают о том, что 15 миллиардов украдены, высшими посадовыми особами в стране. Да? И вы называете двух человек. Может быть, я ошибаюсь. Скажите, пожалуйста, кем украдены эти деньги? Насколько конкретна эта цифра? Есть ли возможность деньги вернуть назад в Украину? И есть ли у вас документы, которые подтверждают это громкое заявление? Это говорил я и пан Саакашвили, и багато хто из людей, які дійсно розуміють, наскільки величезна небезпека і в чому саме суть в найвищої корупції у владі. Здирництво, хабарництво і гроші викрадаються з України за кордон. Це раз. Друге, не просто у мене є, а перед тим, як іти з посади, ще в червні минулого року, і підписав, і представив і генеральному прокурору, і президентові держави. Більше того, запросив, я вже це говорив, і ФБР для того, щоб ну не просто ж задокументувати, а головне повернути вкрадене
І ті, хто стоять за цими оборудками, незалежно на якій високій посаді, отримали судове покарання. Це стосується і стосувалося. І я наполягаю, щоб ці справи дійшли до суду. І керівництво Конституційного суду, і ті, хто узурпували владу тоді для Януковича. Ну вони ж не за безкоштовно працювали. Ну звідки палаци у цих суддів Конституційного суду? От звідки? Ну не на зарплату ж судді. Вони розуміли, що робили, а головне за що, за які величезні хабарі. Нафтобаза згоріла, ну вже ж вичислені і задокументовані всі 4 офшори, про які тоді ще я казав і куди виводились гроші. Не можна більше ховати кінці в воду і такі справи зупиняти. І так далі. Одеський нафтопереробний завод. От нас же одесити дивляться зараз. Зараз, можливо, цієї ночі вийде черговий бензовоз і знову вивезе нафтопродукти з цього заводу. Знаєте чому? Тому що з 2014 року на цьому заводі не платяться зарплати. Знята охорона, знята пожежна безпека. Так і про це ж і говорить і пан Саакашвілі, і я, і всі інші говоримо. Так ось вона, ця державна корупція. Подождите, ну, сьогодні прокурором Одеси являється Давид Саакашвілі. Чому він не приймає міри? Так і не прокурор же має стояти на охороні державного підприємства. Хто зняв охорону? Я не предлагаю ему охранять, но он же может возбуждать уголовные дела, накладывать аресты и так далее. Во всяком разе, вчера на эфире одного из телеканалов, я был с Сашей Боровиком, мы разом с одесситами цим спілкувались, я думаю, что уже втрутились в справу. Але это я навожу как приклад того, что по всей державі так. Вы думаете, в Вінницькій области краще? Ні. В Закарпатській так само. По поводу расстрела людей на Майдане. Мы с вами в прошлом эфире, я вам задавала этот вопрос, и вы на него отвечали, вы говорили, что скоро все будет понятно, идет следствие. Но вот проходят месяцы, годы, вы говорили о сурковских снайперах, кто-то, другие спикеры говорят о людях, которые сегодня во власти, причастны к этим событиям. Есть и третьи варианты. Это самое, ну, всегда заканчивается одним и тем же. Говорит, виноват Янукович. Ну, понятно, что виноват Янукович. Но есть же еще люди, которые дали команду держать эти винтовки, которые стреляли. Кто это? В эфире у нас несколько месяцев назад Анатолий Гриценко сообщил, что скоро будут названы фамилии, и он их знает. Но назвать вот в эфире пока не может, но скоро они будут названы. И опять прошли. И вот очень много этого всего вокруг. Мы знаем, скоро будет и так далее. Почему, я хочу вас спросить, почему ГПУ СБУ по истечении 2 лет все-таки не завершает расследование? Ну, по крайней мере, я не знаю, как де-факто, но в публичной плоскости результатов нет. Почему так происходит? Відповідь проста, и я могу сказать в дуже конкретные речи, насправді. Станом на червень минулого року, перед тим, як йти з посади, я розсекретив, і в українських журналістів є матеріали, які станом на той час ми передали в Генеральну прокуратуру, і не тільки матеріали, а конкретні прізвища. Перше, що стосується СБУ колишнього керівництва часів Януковича, Якименко підписав безпосередньо план злочинний знищення і активістів Майдану, і тих, хто з опозиції стояли, як і по журналістам, і по безпілотникам, все включав, величезний план. Там так само розписано по прізвищам, хто мав що і робити. Тому прізвище номер один є. Друге, я не один раз публічно це говорив на посаді, можу повторити, що заарештований номер 3, генерал Бік, який, ну не знаю як зараз, але коли я відповідав за безпеку, перебував за ґратами і допитувався військової прокуратури. Як і інші посадові особи керівництва того часу СБУ. Так само мало зробити кожне відомство. Із МВС, я пам'ятаю, з паном Арсеном Аваковим, ми починали в квітні-березні ще 2014 року. І затримали разом, була спецоперація, яку нема сенсу більше засекречувати. Де більше 12 оцих всіх беркутів, і їхнього керівництва, не просто була спецоперація, були затримані, доставлені. До кого? До прокуратури, до слідчих. Чому вони їх в квітні повідпускали? Мені здається, що треба припинити всім говорити неправду, створити, я в цьому переконаний, окремий трибунал, окремий суд спеціальний і публічним судом кожного. Того заочно? Заочно. Цей заарештований на нашій території? Заарештований. Поплічник його ще у владі, але він на публічному суді назве, хто забігав, хто з керівництва міліції тодішнього, СБУ, обіцяли розігнати Януковичу Майдан, тільки призначити нас на посади. Але їх треба привести в суд, Натал. Розумієте, от журналісти чесні вимагають. Ми зараз в опозиції або в урядових організаціях. А нічого не було. А чому не було? Тому що немає суду. Так само і з ФСБ, про яке треба давно вже передати матеріали. Все сумнівається прокуратура. Вдумайтесь, мене викликають на допити, а повістку Суркову бояться надіслати. Так почекайте. Якщо боїтесь, ми бачимо, що в Калінінграді зустрічаються американські посадовці з ним. Ну в Калінінград передайте.
Мы только что вспомнили главу МВД. Я хочу спросить еще об одном происшествии, которое тоже обсуждалось целую неделю. Вот, ну, скандал, который связан с новой полицией. Вот вы, как человек, который много лет проработал в спецслужбах, в силовых структурах, как вы считаете, что, насколько были правомерны действия полицейских, и как бы сейчас должны были реагировать люди, которые возглавляют сегодня и полицию, и МВД, ведомство в целом, скажем так? Я думаю, дуже правильно, що має відбутися розслідування, об'єктивне, з повним допуском адвокатів. Тут Наталка дуже важлива. І родичів. Вбивати дітей не треба, і ніхто не має на це права. Разом з тим, треба давно новій поліції вийти і пояснити правила, які мають всіма громадянами бути сприйняті. Що не тільки красива уніформа – це поліція, а це жорсткий порядок. Але жорсткий порядок означає, що ми його встановлюємо заради безпеки кого? Та тих самих наших дітей. Так само разом для громадян, для всіх. І заради цього громадського порядку чітко використати наступні правила. Перше, якщо будь-хто в нетверезому стані, в тверезому загрожує життю людини, то поліція має право що? Застосувати зброю? Поскажіть це людям, щоб всі це знали, що таке може статися. Застосувати технічні засоби, а вони є в поліції, для того, щоб машину зупинити. Чи дати зелену хвилю вивезти з міста цю машину, чи передані під керівництво Національної поліції всі відеокамери і всі світлофори міста, наприклад, Києва. Я вам даю відповідь, ні. Але я зараз йду до головного. І коли всі розуміють суспільство, що поліція так будіє, а не тільки красиву форму носить, а кожен громадянин розуміє, що ціна питання, що більше на підпитку за кермом не поїздиш, тоді вже зовсім інші справи. І останнє. Коли після терактів в Нью-Йорку, в США, насправді захиталося всі біржі і інші фінансові установи, вже засумнівалися, чи треба їм перебувати в тому місті, а відтак платити в бюджет мільярди Нью-Йорка, Нью-Йорк зробив все можливе для того, щоб саме спеціальними підрозділами поліції заспокоїти ситуацію, вичистити гнидники і працювати на упередження. Зробили від таємних до видимих підрозділів все можливе для того, щоб заспокоїти людей, заспокоїти бізнес, захистити громадський порядок, щоб залишилися і бізнес, і біржі, і найкращі готелі. Для чого? Для сплати податків. Ще два вопроси. В Києві таку саму програму треба представити. Перед Бліцем, вже тільки дуже швидко. Програма «Схеми» зробила кілька передач о вашій недвіжності, об'єктах, які вам принадлежать, і так далі. Я би хотіла услышати ваш коментар на цю тему, тому що вже стали у нас притчі во язицах бізнес-способності жін посадовців, їх дочерей, синовей і так далі. Тобто, виходить, що самим нашим героям ничего не принадлежит, а все принадлежит семье. Это с одной стороны, и сразу же в этом вопросе. Вас по-прежнему многие связывают с фигурой Фірташа. Вот прокомментируйте эти два момента. Перший момент, і дуже важливо, все, от та квартира, яка належить разом з дружиною нам, в державному реєстрі завжди була і є, в українському. І вона прозора, і слава Богу, що ці реєстри опублікували. Так само, як з них чітко видно і зрозуміло, що в 2012 році батько дружини, перед тим, як, власне, пішов з життя, передав ту квартиру, яку мав, роками купляв, ну, вирішив залишити власній доньці. Не мені навіть. Ось і весь секрет. І що відомо, і зареєстровано в реєстрі. І 12-й рік, я вже 2 роки, як не був у владі. І дійсно займався бізнесом, оскільки заробляв на себе і на сім'ю, і тоді ще на дитину. Що стосується всіх інших питань, наприклад, пов'язувань мене з фігурами, можна пов'язувати скільки завгодно і з ким завгодно. Але жодного разу ніде жодних доказів, а тим більше підтверджуючих матеріалів. І не я домовлявся поза Україною про розподіл влади, про якісь таємні угоди з олігархами. Їх немає. Не я беру хабарі за розміщення дискредитуючих матеріалів. Точно до навпаки. Треба просто вести спокійне, але тверде життя. Поки ти у владі, ти не займаєшся бізнесом. Якщо ти у бізнесі не ліз у владу. А зараз ви займаєтесь бізнесом, коли ви вже... Зараз так, але мені ж треба заробляти на власне життя, тому що неурядова організація, в нас олігархів немає... А яким бізнесом ви зараз займаєтесь? Я працюю консультантом міжнародній фінансовій компанії, якраз питань, до речі, безпеки. Тобто консалтинговим бізнесом. Консалтинг, так. Маю контракт на 2 роки, і це теж прозоро. І останнє, дуже швидко перед Бліцем.
Последний раз, когда мы с вами встречались вот за этим столом, это было буквально через несколько дней после вашего увольнения. И тогда вы не ответили мне на вопрос, а что же случилось между вами и Порошенко? Прошли уже годы, как пишут в романах. Скажите мне, что у вас тогда случилось? Ведь вы же были друзьями. По-перше, ну, президент і бути другим президентом, я не думаю, що треба так говорити. Ні, ну, от Наливайченко і Порошенко були завжди в дружеских отношеннях. Я завжди підтримував і до останнього буду підтримувати того керівника держави і той підхід влади, коли жорстко відмежовується бізнес і влада. І дійсно, Петру Олексійовичу ще перед обранням, ми чітко, і я в тому числі особисто, на його питання, готові ми зламати корупцію в парламенті, сказав так. Ну, для мене слово «так» означає «дія», так само дієш. І коли корупцію в парламенті почали лупити, я документую, ставлю підписи, передаю в Генеральну прокуратуру, бо скільки в них всі повноваження, я розумію, на що я йду. А за спиною виявляється нікого. Ну, на кому конкретно ситуація зламалась? От тоді і зламалася. Ну, от на якому випадку? Що ж було останні краплі? От що було останні краплі? Нафтобаза, яка згоріла, шестеро людей загинуло. 4 офшори, а ніхто не збирається їм нічого повертати. І генеральний прокурор через декілька годин після доповіді президенту забирає всі матеріали і закриває цю справу. І що? Ось і межа. Бліц, є у вас президентські чи прем'єрські амбіції? Ні. Не збираєтесь бути ні президентом, ні прем'єром? Ні прем'єром, ні президентом я не стану. Коли ви останній раз спілкувалися з президентом чи прем'єр-міністром? 18 червня 2015 року, що стосується президента, прем'єр-міністра бачив на привітанні і спілкувалися добре, доброзичливо на привітанні. Ви з Яценюком залишились в хороших відносинах? Філарета, а чого має бути в поганих? Хто був ініціатором вашого об'єднання з Тимошенко? Ви или вона? Хто першим сказав ось це слово? Це хороше питання. Я думаю, що насправді вона. Є ли у вас інформація, наличі якої гарантує вашу безпечність? Ну, от де там в сейфі лежить вона? Точно до навпаки. Якраз те, що я продовжую вимагати зараз, і розслідування, притягнення найвищих людей у владі, я, до речі, можу скористатися. Припиніть розмови, особливо ті, хто мною називався в антикорупційних розслідуваннях, про те, що ви можете найняти і мене чимось залякати, якимось отруєннями, іншим. Я думаю, це треба зупинити. Тому що, ну, ви недооцінюєте просто і мене, що мене не залякаєш. І друге, ви ще поговорили вчора, а вже люди мені іншим розповідають. Ну, є у вас десь там в сейфах документи, які ви ще не обнародували? Ні, всі сейфи залишились в СБУ, як і документи, всі в СБУ. Ну, ваших личних сейфах. Нема особистих сейфів у мене. Согласны ли вы с тем, что Саакашвили уже перешел в оппозицию к Порошенко? Не знаю, это треба у Михаила запитати. Ну, я его знаю дуже. Ну, вы же занимаетесь консалтинговым бизнесом, вы же эксперт. Вот вам как эксперту, как кажется, он уже в оппозиции или еще нет? Я думаю, что Михаил, я был в оппозиции до власти, так и есть. Причем, чи треба я его спрашиваю об оппозиции к Порошенко. Ну, если Порошенко задіяний в коррупции, то он в оппозиции. Если Порошенко ні, не задіяний. Кто мог бы сегодня возглавить СБУ? Там, власне, там є керівник, наскільки я знаю, парламент його призначив, тому ну, говорять, що зараз якась буде ротація. Ну, от... Не вірю. Не вірите. Хорошо. Який бізнес у вашої жени? Ніякого. Після податкового майдану проти Клименка вона прийняла власне рішення і все, що вона займалася видавництвом, редагуванням книжок і на Понятно. Цьому, власне, заробляла, вона закрила з 12-го року. Правда ли, що ви місті з Яришем створили Тризуб? Ні, ну, Тризуб, ну, ви не ображаєте цю організацію. Ні. Це створили патріоти, я мав честь в 10-11 році і на Зарваниці, і в інших місцях з ними спілкуватися, і не більш того. Правда ли, що в Шевченківському суді ви проіграли проти Даніленка? Ні, з точки зору навпаки. Це нахабні корупціонери через тиск і в тому числі використання всіляких підробних процедур підтасували це рішення. І зараз в апеляційній інстанції дійсно я відстоюю все ж таки право на правду. І маєте ли ви якесь відношення, або, може бути, імели к фармакологічному бізнесу? Ніколи, слава Богу. Навіть не вживаю пігулок. Правда ли, що всі випускники факультету міжнародних відносин так чи інакше в совєтське час співпрацювали з КГБ? Неправда. На своєму прикладі можу сказати, що мене в університеті не вербували. Ну, потім було зрозуміло, навіть, чому не вербували. Як це вас не вербували? Вас завербували позже, і ви вже вчились в школі Андропова знаменитий. В інституті розвідки, який я не закінчив, так. Але насправді, ну, всі, хто в університеті в Київському знали, вчили, всі знають. Ми знали, де той кабінет представника КДБ і хто туди ходить. Ви були учасником кримських подій. Можна ли було не віддавати Крим? Крим ніхто не віддавав. І Крим був захоплений.
і підготовка, і здійснення захоплення Криму, я це відповідально заявляю, була закінчена в 2014 році, в початку, Януковичем і всією Камарілією. Виконали захоплення російські окупанти війська і парламент Криму. Это блиц. Последний вопрос. Три. Три проблемы, которые спецслужбам нужно решить незамедлительно, с вашей точки зрения. Перше. Реформувати і стати контррозвідкою і антитерористичним центром. Друге, негайно бути позбавленими невластивих функцій – слідства, незаконного прослуховування, незаконного стеження. І третє, дати правовий, належний та соціальний статус новим співробітникам. Дякую дуже, Валентин Олександрович. Що ж, друзі мої, з нами сьогодні в студії був Валентин Наливайченко, а я прощаюсь з вами і говорю те, що говорю звичайно. Берегіть себе, берегіть тих, кого любите. До завтра.